міський комітет Львівщини сьогодні були в міській раді, домовилися, що ми будемо гарно співпрацювати і дружити зі Стриєм. Олімпійський комітет дружить зі Стриєм. І з вашою дитячою юнацькою спортивною школою, і з класними футболістами з цієї школи. У нас є такий захід, який називається «Разом з олімпійцями». Тобто серед нас є видатний олімпієць. Я вас запрошую до нас сюди. Це найвидатніший олімпієць Трищини, який виступав на Олімпійських іграх в 1972 році. Це вже майже 50 років тому. І його рекорд у бізі на 10 кілометрів ніхто з українців не подолав. Тобто це найшвидший легкоатлет нашої держави України впродовж 50 років. Привітаємо! Тренування – це свят. Не запізнюйся, інакше, ой, сказала, пірожка вже не получиш. Там смісно, смісно. Андрій, слухай, що говорить. Так що таке. Тренуйтесь, займайтесь спортом. Спорту. Мені особисто спорт допомог. Я був такий же малюсенький, в школі там учився. Коли трійки, коли двійки, я вивчаюся. Ну, спортом я займався, не запізнився на тренировку ні разу в житті. Тренер приводив молодих, каже, ой, каже Павло Андрійко, ні разу в житті не запізнився на тренировку. То саме головне, на тренировку, з тренировки, уроки, ну, само собою, здоров'я треба мати. Тренуйтесь, будете мати здоров'я. Спорт то всім допомагає.